Хай-тек. Цей жест став вже чимось майже банальним. В країнах ЄС переробляють 7 пляшок із 10. Втім, процес не такий вже й простий, як може здатися. Спершу пляшки слід посортувати, як на цьому заводі в Антверпені, де щороку в вторинній переробці піддають 250 тисяч тонн скла. Є чимало чужорідних предметів, які слід усунути з цих пляшок. Пластик, метал, корки, а також велика кількість паперу, етикетки – все це слід усунути перед тим, як розпочати переробку. Передусім усувають металеві деталі, згодом вручну інші зайві предмети – майже 50 тонн щогодини. Процес відокремлення стає дедалі точнішим завдяки технологіям. Машини здатні розрізняти і відокремлювати скло за кольорами. Операцію, яка відбувається блискавично, непомітно для неозброєного ока. Її відтворено ось на цьому анімаційному зображенні. Невеличкі камери відстежують кольори. Згодом пневматичні пристрої спрямовують уламки різного кольору в різні бункери. Наприкінці ланцюжка бачимо ємність із зеленим склом, крунатним та прозорим. Скельні уламки розділені за трьома барвами, простіше продати клієнтам зі специфічними вимогами. Серед цих клієнтів, зокрема, виробники шампанського. Перша перевага – таке скло значно дешевше – 50 євро за тонну. Друга – воно більш екологічне. Використане скло вимагає значно нижчої температури для того, щоб розплавитись, адже раніше його вже нагрівали. До того ж, скло, яке зберігає всі свої властивості, можна переробляти до безконечності.